Друзі, привіт, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас в цій студії працюють Олексій Гомун, Катерина Деркач. Дякую вам за довір. Про новий пакет безпекової допомоги для України на 200 мільйонів доларів оголосили США. Заяву зробив у Брюсселі міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, відкриваючи 16-те засідання у форматі «Рамштайн». Він, зокрема, розповів, що увійшло до цього пакету. Це боєприпаси для систем протиповітряної оборони, артилерійські ракетні боєприпаси, високоточні авіаційні боєприпаси, протитанкова зброя, обладнання для протидії російським дронам. За словами глави Пентагону, загальний обсяг допомоги для України з боку США з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації становить вже майже 44 мільярди доларів. Також він наголосив, що коаліція з близько 50 союзників також надала Україні військової допомоги на більш ніж 33 мільярди. Ми, звісно, дуже вдячні нашим партнерам за допомогу під час останньої зустрічі союзників в форматі «Рамштайн». Утім, 200 мільйонів від Сполучених Штатів – доволі скромна сума у порівнянні з тим, що пропонує для України президент Джо Байден. Зокрема, одним пакетом, який має забезпечити підтримку України до президентських виборів у Сполучених Штатів. Про це будемо, зокрема, говорити далі з Олександром Левченком, дипломатом, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Хорватія у 10-17 роках. Дякуємо, що завітали. Отже, 100 мільярдів одним пакетом пропонує президент Байден і ряд сенаторів для того, щоб забезпечити сталу підтримку для України до президентських виборів у Сполучених Штатах. Наскільки це реально і, скажімо, від чого це зможе убезпечити Україну, якщо цей пакет таки буде ухвалений? Ну, це було б дуже добре, чудово, тому що 200 мільйонів доларів і 100 мільярдів ми зразу відчуваємо різницю. І зрозуміло, що в такій глобальній війні, яку ми ведемо з Росією, і тим напруженням величезним військовим, які на себе бере Збройні Сили України, то, звісно, що такий вид допомоги може бути вирішальний. І це вже показує настрой, що війну треба закінчувати. Тому що з допомогою 200 мільйонів доларів, ну, ти війну ніяк не закінчиш, це так, щось трохи протриматься і так далі. Тому, звісно, що це було б дуже добре. Сподіваємося, що воно піде в процедуру. Хоча ми знаємо, там великі теж є противники цього пакету, є процедурні речі, ще нема, так би мовити, головуючого в Конгресі. Від цього, до слова, буде залежати? Ну, звісно, що залежить. Ну, головуючий, що? Він вирішує першочерговість питань, які розглядаються, правильно? Так, так, так. Ну, не знаю, по їхній процедурі, чи може хтось виконувати обов'язки. Здається, що якісь серйозні речі, мабуть, вони не будуть пропускати. Тому це дуже добре. Ми знаємо, що цю допомогу Джо Байден хоче об'єднати з допомогою Ізраїлю. Mm-hmm. І з одного боку це дуже добре, тому що ми бачимо, що прибічників Ізраїлю в США дуже багато. Ізраїль готовий всі спасати, давати все, що можливо. Якщо ми будемо в цьому пакеті, це дуже непогано. Між тим, були певні інформації, що деякі конгресмени хочуть роз'єднати допомогу Україні Ізраїлю. Ну, це їх справа. Головне, аби ці суми і ця допомога дійшла до України і до наших Збройних Сил. Угу. З нами на зв'язку також Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань. Доєднуємо його до нашої розмови. Пане Богдане, вітаємо вас. Вітання. Власне, давайте дамо оцінку цій заяві, тому що на тлі складної економічної ситуації в Сполучених Штатах, на тлі того, що Хамас розв'язав кілька днів тому війну в Ізраїлі, і вочевидь Захід буде допомагати, і США вже допомагає Ізраїлю, цей новий пакет безпекової допомоги для України на 200 мільйонів доларів, наскільки він є визначним? Ну, з огляду на те, що дійсно, тобто, да, пакети на досить більші суми поки що досить непросто приймати, ну, я думаю, що це так проміжний етап, який нам дійсно допоможе підсилити наші оборонні і наступальні можливості, але в той же час цього досить замало для того, щоб провадити ті дії, які безпосередньо потрібно в контексті і наступальних, і більш середньострокових задач. Тому з огляду, знову ж таки, на контекст, який зараз складається, геополітичний в першу чергу, з
конфліктом між Ізраїлем та Палестиною, складнощів, на жаль, буде більше з ухваленням тих чи інших рішень. І плюс накладається ця внутрішньополітична ситуація з електоральними процесами в Сполучених Штатах Америки. І коли такі рішення подекуди стають заручниками внутрішньополітичних баталій. Враховуємо і дякуємо партнерам, але прагнемо більшого. Ну, загалом, пане Богдане, скажімо, наскільки от знову ж таки цей пакет зможе забезпечити от сталу підтримку? Через що переймається президент, так, Джо Байден, говорячи про те, що це треба єдиним пакетом, оці 100 мільярдів? Він розуміє, що зараз будуть йти певні дискусії, там, не знаю, передвиборча кампанія, знову ж таки, Україна може стати, ну, тією темою, на якій зможуть спекулювати. От поясніть нашим глядачам, чому один пакет – це значно краще, ніж поступова кількома пакетами ця допомога? Тому що це логіка пакетного голосування. І це завжди, ну, одним рішенням можна прийняти дуже серйозні речі і потім їх реалізувати. Це стосується взагалі політичних процесів, навіть коли ухвалюється рішення по кандидатурах на ті чи інші посади. Якщо є пакетне рішення, тобто збалансоване, так, і є підтримка, то тоді набагато простіше і швидше проходять процедури. Тому, власне, логіка адміністрації Байдена зараз така, щоб поки що, знову ж таки, ще не наступила, я її так називаю, фаза суперактивних політичних перегонів, тобто йде така більш підготовча фаза і занурення у вир електоральних баталій, то поки треба безпосередньо прийняти ті необхідні рішення, які убезпечать і нас, і поставки, постачання зброї і в Ізраїль, які убезпечать віз від внутрішньополітичних оцих всіх баталій і непередбачуваностей, які однозначно будуть виникати, тому що, знову ж таки, боротьба лише починає загострюватися. Тому пакетне рішення, воно є логічним, і головне, щоб дійсно в цьому пакетному рішенні було забезпечено те, що стосується наших потреб, обороноздатності і в наступальних наших діях проти російських агресорів. Прес-секретарка Білого Дому Карін Жан-П'єр оголосила про те, що, власне, оцей запит про допомогу Україні президент Байден може оголосити вже буквально в найближчі дні, впродовж найближчого тижня. Республіканці попередили, що вони всіляко насправді будуть протидіяти спробам пов'язати допомогу Ізраїлю з допомогою Україні. Пане Олександре, ви про це теж сказали. Власне, чого можна чекати? Якою може бути ця протидія? Та може бути будь-яка протидія, тому що все це пов'язано з політичними процесами і фактично потихеньку втягування в передвиборчу кампанію. Тому республіканці не можуть підтримувати дії демократів, в принципі. Да? Їм треба щось покращувати, поліпшувати або казати, що воно нікуди не годиться. Ось ця логіка. Тому, звісно, що це буде серйозна така дискусія, боротьба. Ну, хочуть роз'єднати з Ізраїлем, добре, будь ласка, роз'єднуйте. Нам же ж головне, щоб цей пакет був. І треба наголосити, що ці кошти, які отримує Україна, вони ж фактично конвертуються в теж в ситуацію на полях битв. Дивіться, ну, вклали, там згадали, 53 мільярди США, Європа 33 мільярди, але ось 18 місяців, значить, ми тримаємо фронт. Є дані про знищення російських солдат, танків, бронетранспортерів і так далі. Ну і порівняйте, якщо вже вони не хочуть з цим Ізраїлем, порівняйте, скільки ви даєте Ізраїлю цієї допомоги. І як вона використовується? Ми, наприклад, не можемо цей нещасний F-16 отримати. Це не новий, досить старий літак, але надійний. Ізраїль має F-35, це найновіший. Mm-hmm. Значить, ми F-16 захищати наші міста від ракетних ударів і допомагати нарешті нашій армії наступати. Ми в повітрі програємо росіянам, а як нам наступати? У Ізраїля F-35, значить, вони утюжать газу, квартали. Найновішою технікою квартали гази, старою технікою танки, захищаємо міста, збиваємо ракети балістичні, збиваємо ракети крилаті і так далі. Тому партнерам треба ще раз нагадати, що та допомога, яка давала США, наприклад, Іраку
і Афганістану, вона в 10 разів менше для України. В 10. За захист, за ці події в Ірані і в Іраку, і в Афганістані 7 тисяч американських солдат загинуло. Тут ніхто не воює, ми все тянемо на своєму. Тому вкладання воєнної допомоги в Україну – це вкладання в європейську світову стабільність і панування демократії над світом диктатури. От до слова, пане Олександре, нещодавно приземлився перший літак в Ізраїлі Сполучених Штатів із боєприпасами, якими ЦАХАЛ збирається, ну як вони офіційно заявляли, збираються наносити удари по об'єктах на території сектора Гази. Утім, от дивіться, так, західна зброя, західні боєприпаси від Сполучених Штатів. Чому Ізраїлю, скажімо, чому Ізраїль ніхто не обмежує використання зброї західного виробництва у його використанні поза територією міжнародних кордонів Ізраїлю? Тобто Ізраїлю можна наносити удари західною зброєю по сектору Гази, наприклад, а Україні по воєнних об'єктах Росії, звідки летять ракети по мирних українцях, не можна. Ну, бачите, ну, у сектора Гази така ж було рішення ООН про створення палестинської держави. Не автономії, держави. А вона так і не створена. Тобто є такі дві частинки Газа і західний берег річки Йордан, але вони не стали державним утворенням. Тобто вони є, мають представництво в ООН, значить це вже крок до цього, але насправді ще цього нема. Тому десь на картах інколи Газа малюється як і складова Ізраїлю, розумієте? І так далі. Тому тут трохи інша ситуація. Між тим, ви правильно помітили, вони використовують так, як вважають за потрібне. За те, щоб більше не повторилися випади, зло, вбивства і так далі. Я розумію, що наші партнери дуже... Росія – це не Хамас, ми зрозуміємо, да? Між тим, мабуть, для боротьби з Росією треба допомагати трохи більше, ніж держава, яка бореться з Хамасом. Ну, треба ж це розуміти, чи ні? Що ті поїхали на мопедах, захопили територію більше, ніж Газа. А в нас, якби поїхали росіяни на мопедах, ну, мабуть, ми відбили цю атаку, правильно? Тому ось ця дискусія має йти, і не бояться нашим союзникам доносити реальні речі, що те, що вони вкладають, ось дивіться на фронті, сьогодні скільки там танків? 30. У Хамасу хоч один танк є, нема. Ну вже може і є. Да. Нема танків Хамаса. Є броньові машини? Нема. І так далі. От. Але там 450 військових цілей. Ну я читаю звіт Ізраїль. 450 військових цілей. Танків нема, артилерії нема. Мінометів, мабуть, є, це легше носити і так далі. Тоді в порівнянні з Хамасом у нас мільйон цих цілей. Мільйон. І, мабуть, на цей мільйон треба якась потрібна допомога, якщо ми хочемо це зло перемогти. А Росія не менше зло, чим Хамас. Я думаю, більше, тому що Росія підготувала Хамас до цієї терористичної атаки. Про це далі ще поговоримо. Давайте приєднаємо до нашої розмови Олексія Їжака, експерта Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас. Вітаю вас. Власне, давайте з вами теж поговоримо, наскільки реалістично те, що справді найближчі дні Джо Байден оголосить про виділення великого, вважайте, найбільшого глобального пакету допомоги Україні на 100 мільярдів доларів. Називають різні цифри. Хтось з експертів каже, що від 50, давайте танцювати, і до 100. Суми можуть відрізнятися. І що справді республіканці можуть доволі активно виступити за те, щоб не об'єднувати допомогу Україні та Ізраїлю. І, власне, чинити цьому суттєвий опір під час голосування. Що чекає на нас найближчим часом? 100 мільярдів. Так, така сума існує в оцінках. Ця сума до кінця каденції чинного президента, щоб вистачило на перемогу. Такі оцінки, напевно, вони адекватні. Попередній пакет великий, ну тут просто треба розуміти, про що йдеться. Ми іноді отримуємо пакети там 200-300 мільйонів там кожного місяця, чуємо на кожному Рамштайні, що Сполучені Штати надали певний пакет. Так от ці пакети невеликі, вони виділяються, якщо так можна сказати, в рамках певного ліміту, який встановлений на певний період для допомоги Україні.
і в рамках якого президент Сполучених Штатів, виконавча влада, може самостійно приймати рішення без затвердження Конгресу. Але оцей великий ліміт, він зараз вичерпується той, що був, коли президент Зеленський був у грудні минулого року, і тоді було голосування, проголосували 40, чи ну щось така сума була. Його він зараз закінчується, там залишається 5 мільярдів по різним відомствам. Він пару місяців він закінчується. Треба приймати новий ліміт. І от зараз дискутується, як оцей новий ліміт, великий пакет, який має пройти через Конгрес, інакше ніяк. Немає повноважень у Джо Байдена проголосити такий пакет. Він має бути проголосований. От зараз це дискутується, як провести цей пакет через Конгрес. В принципі, всі знають у Сполучених Штатів, що навіть за падіння підтримки України, якщо такий пакет або частинами, або ну великий пакет допомоги Україні буде поставлений у Конгресі, він буде проголосований переважною більшістю демократів і половиною республіканців. Але проблема у тому, щоб поставити такий пакет на голосування, тому що там є золота акція у цій групі прихильників, групі невеликій, які вважають, що не центр України. Тому що від них залежать вибори спікера, а спікер має повноваження поставити на голосування. І от через цю процедуру є велика проблема. Тому, якщо повертатись до вашого питання, президент Джо Байден не може проголосити такий пакет. Він тільки може сказати, що він ініціює такий пакет, і може сказати, яким чином там є різні варіанти, чи безпосередньо у нижній палаті, чи через Сенат запропонувати, але все одно має голосувати нижня палата за бюджети. Оце одне питання. Там розглядаються дійсно різні варіанти разом з Ізраїлем або без Ізраїля, тому що Ізраїль для нас дуже була б сильна така ідеологічна підтримка, тому що гроші для Ізраїля, це святе для Сполучених Штатів, будь-для кого, навіть для Трампа. Це святе. І якби можна було поєднати ці пакети, а там ще, можливо, і Тайвань, були такі ідеї, то шанси були б, можливо, більші для того, щоб проголосувати, провести навіть за умови такої парламентської кризи у Сполучених Штатах. Республіканці проти, вони вважають, що Ізраїль окремо це святе, а Україна, так, важливо, але це окремо. Тому подивимось. Я думаю, у будь-якому разі президент Сполучених Штатів проголосить ці наміри, нагадає республіканцям про те, що вони обіцяли підтримку України. Як це буде зроблено, як цей пакет буде або 100 мільярдів, або буде розбитий там на квартали і буде і якась процедура, ніхто зараз не знає. Я думаю, буде те, що він проголосить, як він намагається допомагати Україні. Можливо, не сьогодні. І судячи з того, як зараз події відбуваються, можливо, це не буде разом з Ізраїлем. Я думаю, це не дуже добре для нас, але така американська політика. Пане Богдане, отут хочеться ще отримати розуміння. Ми часто густо чуємо, що там республіканці проти виділення допомоги Україні воєнної, зокрема, от пан Олександр пояснював, що там республіканцям просто треба пропонувати якусь альтернативу рішенням там демократів. Утім, для того, щоб наші глядачі не вводити їх в оману. Наскільки я розумію, це ж певна лише частина там республіканців, певне крило, яке зараз намагається там перешкодити оцим новій комплексній допомозі України. Чи це, скажімо так, загальнопартійна така теза? Про це трохи, так? Тобто всередині самої республіканської партії теж є ж, правильно, певні течії, і сказати, що всі там проти воєнної допомоги, так не можна. Звісно, тобто, в кожній політичній силі, як і, в принципі, і в демократів, так і в республіканців, є різні політичні течії. Тобто хтось більш там радикальний, наприклад, в демократів хтось більш лівий, як Берні Сандерс, хтось більш центрист, поміркований. От в республіканців зараз йде більш такий водорозділ між тими, хто підтримує Трампа однозначно, так скажемо, ядро формується навколо нього, і тими, хто не підтримує Трампа, але розуміє, що в принципі зараз домінантним настроєм є якраз підтримка Трампа, навіть якщо він нам, так скажемо, не подобається, і взагалі ми його не готові бачити там як лідером республіканського руху партії.
Тому, власне, я б дійсно не став так категорично визначати, що, мовляв, вся республіканська партія не підтримує ідею або рішення щодо підтримки України. Вони як яструби, скажімо так, тому що вони, ну, республіканська партія, вона така більш завжди була налаштована на якраз такі войовничі дії, навіть не там в різних куточках світу. Тому в рамках національної безпеки, але це якраз питання підтримки України в контексті доктринальної безпекової політики Сполучених Штатів Америки, в рамках цього, звісно, підтримка є республіканської партії. Але нагадаю, знову ж таки, що, на жаль, усі питання, не лише підтримка України, а питання іншого характеру, внутрішнього особливо, які стосуються виділення тих чи інших бюджетних можливостей Сполучених Штатів Америки, вони є зараз заручниками електоральних батлів, да, електоральної цієї боротьби. Тому чим далі, тим буде більше цієї боротьби, і тим більше, і тим складніше буде ухвалювати рішення адміністрації Байдена, тому що для нього особисто, для Байдена, також важливо показати результат. Тобто, що я можу ініціювати і приймати вкрай важливі рішення, так, для там підтримки глобальної безпеки. Це розуміють республіканці, і вони будуть заважати однозначно, навіть не корелюючи, наприклад, рівень своєї підтримки України з таким внутрішньополітичним контекстом. Тому складніше буде це факт. Ідея все ж таки проведення цього рішення зараз і, можливо, в пакеті з Ізраїлем, вона релевантна. Чому? Тому що у Ізраїля завжди було найпотужніше лобі за багато десятків років в Сполучених Штатах Америки. І таким чином, дійсно, якщо це буде в пакеті, то це набагато полегшить нам задачі. Пане Богдане, ви впевнені, що це лобі про ізраїльське, воно допоможе заодно й допоможе Україні так в голосуванні за цей пакет? Я впевнений, що вони будуть за себе в першу чергу дбати, як лобі, як розуміння, чому потрібно це рішення приймати. Але тут питання дійсно поєднання. Я думаю, що республіканці будуть проти, дійсно, і це вже ми чули в деяких заявах, щоб це було все в одному пакеті. Хоча двопалатна і двопартійна підтримка для нас якраз була ключовою у цих непростих суперскладних умовах протягом нашої боротьби з агресором. І будемо сподіватися, що навіть після виборів, я прогнозую, що незалежно від того, як зміниться контекст політичний в Сполучених Штатах Америки, буде також повернення до цієї повної підтримки двопалатної, двопартійної навколо України і протистояння російській агресії. Пане Олександре, а як самому Джо Байдену насправді важливо, наскільки важливо йому, аби цей великий, найбільший дотепер пакет військової гуманітарної допомоги на 100 мільярдів був прийнятий, власне, даруйте за тавтологію, одним пакетом, бо тоді фактично він забуває про це питання, ну, до виборів, щонайменше. Звісно, вже казали, коли організаційно весь час переголосовувати і так далі, це сили, засоби, енергія, нерви і так далі. Було б добре, ну, наскільки це реально, ну, не знаю. От, але це добре, що ось тепер така сума звучить, тому що виходить, що Байден розуміє, що треба під вибори президента таки Росію перемогти. От, а перемогти з 200 мільйонів, ну, не можна. Ніяк. При всьому бажанні геройстві Збройних сил України. Значить, тому має бути цифра зовсім інша. Як воно піде голосування, ну, знову побачимо. Те, що ізраїльське лобі нам не допоможе, ну, не допоможе. Ну, от згадайте, цей купол, ми скільки просили в Ізраїлі, просили, Пан просили. Пан Богдан, ми інакше, що може якраз допомогти. Просили, просили, нема купола. Угу. От. А ще я думаю, що і ми будемо допомагати Ізраїлю. Розумієте, ми все думали, що Ізраїль нам допоможе. Тепер таке враження, що нам ще прийдеться допомагати і так далі з тими, хто на мопедах їздить, щось там вирішувати і так далі. От, тому... І з тими мопедами, ймовірно, які літають по небу. Да. От, тому треба реальним бути. На жаль, ситуація така є. Вона не покращилась з напастом Хамасу, на жаль. Вона погіршилась з одного боку. Але погіршення ситуації для розумних людей – це виклик. Я ще раз скажу,
Ми маємо показати нарешті світу демократичному, ось кошти вкладені в Україну, і що ми маємо зараз. І ось кошти теж вкладені в боротьбу теж з реакційними колами і так далі. І ось віддача від цих коштів. Не треба соромитися говорити про те, чи ми хочемо перемогти. Якщо вони не хочуть, республіканці, щоб Росія, щоб Росія домінувала і так далі, ну ви так і скажіть. Ви не кажіть, що коштів мало. Ви скажіть, ми хочемо, щоб Росія нормально продовжила домінувати, нічого страшного, ми з Китаєм будемо розбиратися. Все ясно. Якщо ви наважитесь це сказати. Але республіканська партія історично антимосковського спрямування. І це тільки при Трампі ми бачимо якісь в неї помутнення в голові. Тому що вони завжди були сильно антимосковські в порівнянні з демократами. Це якесь нове якесь явище і так далі. Тому нам треба працювати з усіма республіканцями. Хай вони виносять на це голосування. Побачимо. Я думаю, спеціально виносить Байден саме такий величезний пакет, щоб потім розпочати дискусію в суспільстві американському. Так що ми хочемо з Росією? Ви хочете, щоб вона пішла далі, на Балтію, Грузія, ж тут, Молдова і так далі? Що ми хочемо? Не хочемо? Ну, так, мабуть, треба щось робити більш радикально. Люди, які отримують цю допомогу, показують рішучість її активно використати. Для чого? Для досягнення миру і безпеки в світі. Абсолютно з вами погоджуюся, пане Олександре. От, зокрема, давайте поговоримо ще про те, що може змінитися і може чи щось змінитися у ході результатів виборів у Сполучених Штатах, адже були повідомлення, до слова, у західних ЗМІ, що Путін буде намагатися дотягнути цю війну до виборів у сподіваннях, що адміністрація в Білому домі зміниться, і на це вже реагують у Києві. Зокрема, Дональд Трамп внесе зміни у політику Сполучених Штатів у разі перемоги на виборах, а от наскільки радикально, поки невідомо. Таке от заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю DJ24. Зазначив, люди зупинять політика, якщо він захоче зробити щось божевільно. Втім, глава держави висловив побоювання щодо різкої зміни курсу Сполучених Штатів Америки. Трамп неодноразово робив контроверсійні заяви щодо війни Росії проти України. Екс-президент США стверджував, що Україна, щоб уникнути повномасштабного вторгнення Росії, могла б відмовитися від Криму або зійти з курсу на вступ до НАТО. Він заявляв, що допомога Україні – це нібито лише інтерес Європи, а також виступив проти зміни режиму Путіна. Пане Олексію, от нещодавно знову запитали журналісти у Трампа, чи передбачає його так званий мирний план, який він ніби має, чи передбачає він окупацію, визнання, скажімо, окупованих територій України як частину Росії, наприклад. Трамп відповів ні. 4 рази він повторив ні, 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 ні. І сказав, що в нього є план, утім поки що він говорити про нього не хоче, але він там зможе, як він повторив тезу, вирішити проблему там за добу, каже. Я заведу в один кабінет і Путіна, і Володимира Зеленського, ну він там більш грубо це сказав. І, скажімо так, запропоную їм такий варіант, від якого вони не зможуть відмовитися, і цей варіант буде справедливим. Як ви вважаєте, пане Олексію, чи є взагалі, от дійсно, нині у Трампа ось цей план, скажімо так, на Україну, якщо, ну, от, наприклад, він розмірковує, я переможу і далі, наприклад, буду так от вирішувати це питання. Чи його дії будуть основані на тій ситуації, яку ми будемо бачити тоді вже, через рік, коли ці вибори пройдуть, і яка буде ситуація на полі бою? Ну, Трампу зараз важливо взагалі отримати будь-яку владу і вирішити свої юридичні проблеми, яких в нього все більше і більше. Стосовно його плану, в нього існує переговорна позиція, заснована на його бізнесі. Він був певний час успішним бізнесменом, він виклав, в чому полягає план миру. Він сказав, що він припиняє, пункт перший, припиняє допомогу Україні для того, щоб Україна припинила воювати, і пропонує Росії мирно піти з українських територій. А якщо Росія мирно не піде з українських територій, то Сполучені Штати нададуть таку кількість зброї Україні, що Байден ніколи не бачив. Ну от в такий план. Але ж він так сказав, що і це вирішить проблему. Але він не розуміє того, і тут мені здається, у тому цінність Трампа для росіян.
що він просто вже не розуміє, наскільки Сполучені Штати не впливають на от таке прийняття рішень у Росії. Вони нічого не бояться, їм потрібно просто, щоб Україна припинила воювати. А потім вони знайдуть, як цю ситуацію розкрутити. Вони не будуть, звичайно, слухати Трампа стосовно того, що він дасть Україні ще більше після того, як фактично воля України буде зламана. Там нема буде про що говорити. Тому я думаю, те, що говорить Трамп, він може навіть вірити в те, що він говорить, але він просто не розуміє ситуацію, і для Росії така ситуація вигідна. Їм потрібен Трамп як носій хаосу. Такий само, як хаос у Конгресі, хаос на Близькому Сході, ще там була спроба хаосу на Західних Балканах, і багато де ще буде така спроба хаосу. Тому, я думаю, тут просто і небезпека Трампа у тому, що те, що він говорить, здається, має певну логіку. Тому що він говорить, але він настільки не розуміє ситуацію на полі бою, що цим користується Росія. Тому загроза є. Добре у тому, що соціологія американська показує, що якщо Байден проти Трампа, то Байден перемагає. Але проблема з іншого боку у тому, що Байдену вже дуже важко бути президентом. Дуже важко і все це розуміють, і нікого більше немає. От така велика проблема, тому ризик великий. Він ризик не тільки для нас, але й для Європи. Тому що, якщо Сполучені Штати йдуть з арени, там багато що відбувається. Треба працювати. Як було сказано колегами, треба працювати з американськими елітами, треба працювати з республіканцями. Там все ж таки більшість не за Трампа. Виходить з цієї ситуації. Ризики існують, але це не означає, що ситуація безнадійна. Пане Богдане, ми спостерігали певну видозміну в риториці Трампа від початку повномасштабного вторгнення. Спершу він пробував знайти, насправді, хто винен у несправедливому вторгненні Росії на територію України. Тепер він стверджує про те, що, насправді, цю війну можна було дуже легко завершити. Дайте мені просто ці можливості. Чи будемо ми бачити, що він якимсь чином ще далі прогресуватиме в своїй риториці, можливо, більш агресивно, не знаємо, чим ближче до виборів? Як вона буде змінюватись найближчими тижнями, місяцями? Я рекомендую просто, хто цікавиться, з глядачів, підписатися на сторінки як Трампа, так і Байдена, їхніх кампаній, проаналізувати. Тому що дійсно риторика стає набагато більш агресивнішою. І, чесно кажучи, це не лише в контексті Трампа як феномена, я вважаю, тому що це такий, хто досліджує політичні процеси, це певний дійсно феномен, тому що ми завжди звикли до того, що політична культура і ті процеси, які відбуваються в контексті демократизації, вони завжди є взірцем у західних країнах і для нас особливо, для переймання цього досвіду. Але зараз, і це визнаються і американці, є серйозні ризики. І це, знову ж таки, свідчення тому, що відбуваються певні структурні зміни, також політичного характеру всередині американського суспільства. Трамп орієнтується як дуже професійний вже і екс-президент, і дійсно з бізнесу взяв ці всі свої скіли, навички на певну частину ядерного свого електорату або частину американського суспільства і дає дуже прості відповіді на складні питання. І це якраз у логіці багатьох лідерів, так скажемо, більш такого правого популістичного толку, напрямку. Ми побачили на прикладі Словаччини схожі аналогічні або Угорщині підходи. Тому я вважаю все ж таки, що є певний вже досвід, можна проаналізувати, коли Трамп був президентом, і він також думав, що дуже просто, наприклад, примирити Північну і Південну Корею. Ми пам'ятаємо також ці потуги, зустрічі. Але, знову ж таки, цього не сталося, тому що все набагато складніше і потребує зовсім подекуди інших підходів. Є все-таки також інституційна складова, потужна всередині Сполучених Штатів Америки, і вона інколи убезпечує в тих чи інших питаннях від дуже радикальних змін, які стосуються зовнішньої безпекової політики. На це певна надія є. Але те, що ризики дуже супер серйозні і в контексті підтримки України, і в контексті інших процесів трансатлантичного
контексту, тому що ми пам'ятаємо при Трампі дуже була серйозна криза між всередині НАТО, да, між ключовими державами, між Німеччиною, наприклад, Сполученими Штатами Америки, і потрібно було це все відновлювати після нього. Тому на це ми точно не можемо впливати і не маємо впливати однозначно. Це вибір американського суспільства. Ми можемо дійсно сподіватися на позитивні результати для Сполучених Штатів Америки і для нас, але в той же час, погоджуюсь з колегами, не забувати вже зараз працювати як з республіканцями, навіть з тими, хто, так скажемо, опосередковано або не включається в контекст підтримки України, так і з демократами, тому що політичні еліти мають постійно і завжди бути на боці України в Сполучених Штатах Америки. Дякуємо, пане Богдане. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, був з нами на зв'язку. Вдячні вам надзвичайно. От, пане Олександре, ми, зокрема, чуємо під час передвиборчої кампанії тези про припинення підтримки України. І якщо раніше, ну, вони були такими більш маргінальними, то тепер ми чуємо їх не лише від кандидатів на пост президента і на, ну, ще праймериз не проходили, утім, від кандидатів з боку республіканської партії, як, наприклад, там від того ж Рамасвамі, так, і точно абсолютно так само висловлюються проти підтримки України, і там один з кандидатів від демократів, родич того самого президента Кеннеді, він теж, наприклад, виступає проти підтримки України. І от раніше, знову ж таки, ці тези, вони були непопулярні. Тепер вони звучать, і, скажімо так, їх говорити вголос цим політикам вже, як би, ну, не соромно, це не викликає якоїсь відрази. Так? От, і, чи це є тривожний симптом, і з чим це може бути пов'язано? Адже я не уявляю, що, наприклад, такі тези можна було б говорити там по телебаченню півтора роки тому. Ну, бачите, все змінюється. Світ змінюється. Змінюється і якась суспільна думка в Сполучених Штатах Америки. Вона нас насторожує. Ну, там вони можуть сказати, ну, Україна не завжди слухається, дослухається до наших порад і так далі. Так, слухайте, Ізраїль взагалі там веде себе самостійно по відношенню те, що рекомендують США. Вони роблять, що хочуть і так далі. Нічого ж, підтримка не зникає і так далі. От. Звичайно, нам це не на користь таке, але виявляється, що в інформаційне поле США зараз туди просто треба входити і боротися. Всім, хто може, від посла, міністра закордонних справ, президента, якого можуть чути, тому що всі, хто менше калібром, їх просто слухати не будуть, їх навіть не пустять в студію, розумієте, для розмов, дискусій і так далі. Тому що це певною мірою, розумієте, ну, добре, Кеннеді. Кеннеді ж виходить, як це, незалежний. Він то з демократів, але піде як незалежний. Чому така риторика? Значить, риторика насправлена на те, щоб перемогти у виборах. У виборах. Польща – те ж саме. Риторика, щоб перемогти у виборах. Можливо, реально дещо інше, але раз перемогти у виборах, це значить в головах виборців це знаходить підтримку. Тому вони говорять, як часто Путін говорить, те, що він знає, що підтримує, так би мовити, середній росіянин, тому в нього високий рівень підтримки. Тому я тут не один раз сказав, що у нас, на жаль, на інформаційну війну, це говорить, що Росія серйозно веде інформаційну війну, працює в американському суспільстві, з політиками. У них постійно проросійські виступи якихось незалежних експертів New York Times. Вони можуть, а Україна не може. Ну, в New York Times можна просто, там же ж справа цього видання, що там насправді будь-хто майже може колонку свою опублікувати. Тут інша справа, чому їх публікують саме ті, хто може бути проросійським лобі. Ну, слухайте, ви ж все-таки звертаєтеся до особи, яка займається інформаційною війною. Ну, так зробіть. І ви. А чого ви не зробили? Це як я, це, вибачте, знов до Ізраїля, ізраїльський військовий привів оцей кібуц нещасний, який там знищили і так далі. Плаче, каже, дивіться, дитину вбили тут. Це, от, ну, страшні речі, Буча, да? Але одне до нього питання, твої військові стать, де ти був 2 дні? Ти відбив кібуц в понеділок. Вони зайшли в суботу. Що ти стоїш, плачеш і це, киваєш на всіх?
Ти мав в суботу вже там прийти їх захистити. Де ти був? У мене питання. Тому і нам в цій інформаційній роботі ось треба робити. Де ти був? Що ти зробив? Покажи. Вони можуть, значить і ти можеш. А в тебе аргументів куди більше, ніж у росіян. Використовуй. Абсолютно погоджуюсь, пане. Пане Олексію, раз заговорили про інформаційну війну, яку так активно веде Росія проти України, веде вона її на різних рівнях, не лише всередині нашої держави, вона її веде на міжнародних майданчиках. Одне з останніх – це те, що, наприклад, допомога і підтримка з боку Сполучених Штатів Ізраїлю відтягне цю допомогу від України. Росіяни пишуть, що Україна повністю втратить цю підтримку. Ми розуміємо, що ця підтримка може бути дещо зменшена, але сподіваємося на краще, зокрема і на цей великий, найкрупніший пакет допомоги для двох країн. Що ми будемо спостерігати найближчим часом в інформаційному просторі? Як ви гадаєте, до чого буде вдаватися Росія? Які вкиди робити? Там є ще, власне, вже проголошений сюжет. Вони будуть намагатись довести, що це Україна воює проти Ізраїля силами Хамасу. От вони знайдуть зброю трофейну, будуть з'явитися, я не виключаю, колонки в «Нью-Йорк Таймс» якогось там впливового журналіста, який скаже, не все так однозначно. Вони цю, от безпосередньо цю лінію будуть проводити. Потім вони будуть провокувати нас на обстріли, такі масовані обстріли окупованих територій. І з журналістами будуть показувати, що дивіться, Україна веде себе як Хамас, що це все одне. Воно не спрацює, ну якщо говорити, не спрацює, але це, схоже, вже анонсовано. Паралельно Росія буде натякати на відновлення ядерних випробувань, паралельно будуть запускатись різні деструктивні процеси там, де Росія може це зробити. Але от ця тема посварити нас з Ізраїлем, вона стара, вона постійна. От, ну, зараз анонсовано це. А загалом це в мене таке відчуття, що відбувається глобальна кампанія із створення хаосу, тому що в Росії вважають, що світовий хаос він б'є поперед все по світовому порядку, який створений Заходом. Вони руйнують цей порядок, вони вважають, що це корисно. І тому все, що працює на таке руйнування, взагалі глобальної свідомості, орієнтирів і, ну, і, звичайно, локальних таких речей, як посварити Україну з Ізраїлем, посварити Україну з Польщею, посварити Україну з ким ти тільки можна посварити, бо це, звичайно, буде проводитися. Ну, віримо в те, що попри всі спроби Росії не вдасться нічого з переліченого вами. Дякуємо вам, Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був разом з нами. Вдячні. Наостанок, пане Олександре, хочеться підсумувати і зараз відійти трошки від теми Ізраїлю, повернутися до передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах. Ми розуміємо, Україна посідає, скажімо так, ну, дотримується позиції про невтручання, адже розуміємо, що, ну, ми не можемо прогнозувати, як будуть розвиватися політична ситуація в Сполучених Штатах. Утім, от все ж таки, якщо ми бачимо от наявних кандидатів на пост, так, в них є їхня думка публічна, яку вони висловлюють, утім ми бачимо цю певну еволюцію і трансформацію цих думок в залежності від того, там, скажімо, успіх чи, скажімо, там, не хочу казати не успіх, але не такий успіх, як хотілося б, мають там сили оборони, наприклад. Все ж таки, чи буде вирішуватися ставлення, майбутня допомога воєнна Україні з боку Сполучених Штатів від того, яка ситуація буде на полі бою у момент, коли ці вибори пройдуть, і нова адміністрація або ця стара адміністрація знову прийде на новий строк? Ну, мабуть, ситуація на полі бою, вона взагалі, звичайно, грає дуже важливу роль. І звісно, що вона буде впливати на полі. Чим краще у нас ситуація на полі бою, тим більше нам допомагають. Тим гірша ситуація у нас на полі бою, а в цей час нам треба більше допомагати, нам будуть менше допомагати. Ну, така, ось така формула, розумієте, не зовсім нормальна і так далі. Ти отримаєш перевагу, тобі ще більше дають. Ти не отримаєш перевагу, тобі ще менше дають. Значить, на жаль. Тому треба до цього бути готовим і так далі. Але при всьому при тому, я думаю, що наше військове керівництво і США про це знає, що, ну, от ти маєш наступати з перевагою 3-1. А ми наступаємо
один до одного. Повітря, казав, що взагалі ніхто з наших партнерів би без підтримки з повітря взагалі не пішов би у наступ. Повітря, нема в нас переваги, так? Деяких речей у нас не вистачає і так далі. І, звісно, що нам складно це зробити, було б добре ця пакетна допомога, яка, все-таки, якщо її грамотно використати, можна це все конвертувати в перемогу. Конвертувати в перемогу. Це не гарантія, але дуже-дуже непогана можливість. Тому, дивіться, виходить треба з цього в дискусії з нашими партнерами. Начебто 100 мільярдів – величезна сума. Але краще 100 мільярдів на 24-й рік і закінчить війну, чим по 50 мільярдів ще 5 років. Розуміємо. Ну, порахуйте, дуже так, просто. Абсолютно. Дякуємо, пане Олександре, що допомагали розбиратися. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках, долучався до нас у студії. Дякую, пане Олександре, що, як завжди, знаходить для нас час. Ми, насправді, зараз ще повернемося наостанок до подій на Ближньому Сході, так, і... Зокрема, одне з найголовніших питань, скажімо так, яке ставили собі ізраїльтяни, певно, як ставили собі українці на початку цього повномасштабного вторгнення, це про підступність, про неочікуваність нападу, в який, напевно, що в такого масштабу багато хто вірити відмовлявся. У тим, як так сталося, скажімо, що і ізраїльська розвідка, яка вважалася однією з найкращих, і Цахал, як збройні сили, які, знову ж таки, мали авторитет, мали певний авторитет, як, скажімо, вони допустили ось таке свавілля терористів на своїй території. Про це, зокрема, і не тільки. Будемо говорити з Фахрудіном Шарафмалом, журналістом, блогером, ведучим. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаю, доброго дня. Ну, я розумію, що це, ймовірно, не зовсім коректне питання, утім, і з усіма, насправді, причинами, хто винен всередині Ізраїля, так само, як і ми розбиратися, напевно, там, хто винен у тому, що свого часу там не захистили певні ділянки, ми будемо після того, як зможемо захистити своє право на існування, так само, як зараз робить і ізраїльська держава. Утім, скажімо так, які політичні процеси можемо спостерігати після завершення бойових дій в Ізраїлі, так, чи будуть там шукати тих, хто допустив ось такий прорив кордону, і, ймовірно, полетять голови не тільки з політиком, але й з генералітету, у тій самій розвідці Моссад, про яку так багато говорили. Я думаю, що розбиратися загалом у цій ситуації вже почали і наразі розбираються, тому що у тому числі Сполучені Штати також заявили, якби в додачу до Ізраїля, що вони також не побачили підготовки терористів до нападу на Ізраїль. Ми собі можемо нагадати, що 7 листопада це був напад і з моря, і з повітря, і на суші у тому числі. І за цим насправді дуже цікаво спостерігати, бо, до прикладу, видання Bloomberg написали про те, що цей провал вважається найбільшим провалом ізраїльської розвідки за останні 50 років. А цікавий цей момент насправді тим, що у Ізраїля у тому числі є дуже багато підрозділів, які працюють на території арабських країн. Наприклад, як Ямас або Міставрім вони називаються. І туди до лав цих спецслужб набирають людей, які схожі за зовнішніми ознаками на арабів. Вони живуть в арабських країнах, вони спостерігають за тим, що відбувається, вони слухають, вони вистежують і за потреби ліквідовують. Чому вони не попередили про те, що відбувається, знову ж таки невідомо. Якщо повернутися до історичних подій, які відбувалися в Ізраїлі вже раніше, то ми знаємо, що напад 7 листопада, він відбувся точно так само, як і 50 років тому під час війни Судного дня. І в ізраїльтян був такий агент, якого... називають його позивний Янгол, і це єдина людина, яка може подзвонити в Ізраїль, попросити прем'єр-міністра, і він настільки важливий, що не він їде до прем'єр-міністра, а прем'єр-міністр їде до нього. І ця людина, зазвичай цей агент, завжди повідомляв про війну. І от він повідомляв про те, що буде війна Судного дня в 73-му році, його ніхто не послухав, але війна все ж почалася. Тут за 50 років ми маємо аналогічну ситуацію. Ніхто не знає, як відбулося те, що відбулося, тому що це був масштабний прорив. Це був прорив стіни, це був прорив кордону, це заліт з повітря і захід з води. Це величезна масштабна кампанія, і, до речі ж, бойовики Хамасу показали момент підготовки. Тобто проспати це дійсно було дуже складно. Але чи побачимо ми найближчим часом, принаймні, результати або відповідальних за те, що сталося, скоріш за все, ні. Тому що ізраїльська розвідка офіційно не підтверджує або не спростовує там певних своїх операцій і даних. І, скоріш за все, якщо вони і знайдуть винного, вони навряд чи про це скажуть у найближчий час. Пане Фахрудіне, а наскільки довготривалою була підготовка цієї операції, і невже вона тривала настільки непомітно, настільки неявно, що навіть ізраїльська розвідка, славнозвісна, цього не помітила?
Ну і американська, знову ж таки, у тому числі. Якщо вірити інформації, яку зараз поширюють, до прикладу, про іранські, скажімо так, сили, у тому числі і КВІР, Корпус вартових ісламської революції, то вони говорять за те, що підготовка до цього нападу тривала орієнтовно рік, тому що вони виготовляли ракети, тому що вони готували дельтаплани, у тому числі, це взагалі нонсенс, коли терорист на дельтаплані з кулемета розстрілює людей, які ходять внизу. Ну і вони, зрештою, готували людей інформаційно до того, що це відбудеться. Тому плюс-мінус, ми не дізнаємося точних дат, але єдине, на що ми зрештою можемо посилатися, це на те, що пишуть КВІР. А КВІР – це по своїй суті теж терористи. І це єдина інформація, яка від них є, про те, що підготовка до нападу могла тривати рік часу. Більше там, зрештою, вони і не могли собі якби дозволити, тому що рік – це вже і так багато. За рік можна було дізнатися про те, що готується напад, хто його готує і так далі. Але, зрештою, цього не сталося, тому… Як кажуть, що маємо, те маємо. Ну, от насправді ми пам'ятаємо, як ізраїльська розвідка, зокрема силовий підрозділ того ж Мосаду, вміє подавати холодну страву під назвою помста, так? І ми розуміємо, що скоріш за все побачимо ліквідацію лідерів Хамасу. І тут для наших глядачів варто нагадати, що Хамас має не лише силове, а й політичне крило. І от, скажімо так, чи зможемо ми побачити, ну, про наземну операцію, яка має призвести до знищення воєнного крила Хамасу, вже заявляв Цахал і Ізраїль. А от щодо політичного керівництва, чи побачимо ми знищення, повне обезголовлення, скажімо так, ну, фігурально, повністю усього керівництва терористичної організації Хамас? Чи буде поставлена крапка у цій темі? Якщо дивитися на історію, то, скоріш за все, ні. Цього ніколи не було ні в історії арабо-ізраїльських протистоянь, ні загалом в історії терористичних організацій. Ми маємо в прикладі, наприклад, Ісламську державу, яка існувала довгий час, з якою боролися не лише Сполучені Штати, але й абсолютно весь світ. Так, вона зменшилася з розмірів велетенської терористичної країни до малесенької крапочки на карті, але все ж таки вона не знищена повністю. Якщо ми візьмемо палестинських терористів, які зараз діють, зокрема Хамас, їх теж не можна знищити повністю, тому що в історії спроби, у тому числі від ізраїльтян, уже були. Існує ОВП, і от вона з велетенської якби сили стала знову ж таки невеличкою політичною силою, скажімо так. І її кілька разів намагалися витіснити із території Палестини, але вони постійно переміщувалися то на територію Королівства Йорданія, то у Ліван, тепер знову от у секторі Гази, у тому числі. І це винищити неможливо, тому що, зокрема, із тієї причини, що тероризм, неважливо, чи Хамас – це партія, чи Хамас – це військове крило, це так чи інакше терористи. Тероризм – це найстаріша форма насильства, вона не зникає просто так, і це довели Сполучені Штати своєю боротьбою з Ісламською державою, довели своєю боротьбою з талібами в Афганістані, і це Ізраїль доводить упродовж 75 років своєї боротьби з арабським світом, як вони це називають. І до сьогоднішнього дня жодна із цих терористичних організацій не зникла. Можна ліквідувати лідера, можна ліквідувати бойовиків, але є якби загальноприйнятий факт і загальноприйняте правило, що насильство, воно породжує насильство. І терористичні організації, вони з'являються у відповідь на щось. Дуже сумнівно, насправді, що спецслужби світові або загалом сильні світу цього не знають, до чого це може призвести. Наприклад, теперішня атака на Газу. Це один момент, як ми знаємо, станом на сьогодні. От поки ми з вами розмовляємо, 24 години, які ізраїльтяни дали мешканцям сектору Гази, вони все ще спливають. І це так чи інакше призведе до того, що ще більше палестинців, які у тому числі виступають проти Хамасу, і такі люди теж є, вони теоретично можуть долучитися до лав терористів і знову ж таки з терористичними намірами, з радикальними методами долучитися до майбутньої боротьби проти ізраїльтян, але вже за рік-два, може за 10, може за 5, але все ж таки це знову повториться, тому що тероризм нікуди не зникне і його ніхто до сьогодні викорінити так і не зміг. Рецепту просто не існує, принаймні наразі. Пане Фахрудіне, чи робили ви для себе якісь певні перші висновки, можливо, проводили паралелі, виводили якісь акценти, які були спільними в цих перших днях того, як заходив жорстоко поводив себе Хамас, його терористи, і тим, як в перші дні діяли російські терористи на території України, зокрема Буча, Ірпінь, потім викривали ми масу поховань на Харківщині і ще попереду багато чого. Чи ви виводили для себе якісь паралелі, чи помічаєте ви подібності в діях терористів? В діях терористів безумовно, але насправді я би не,
не порівнював арабо-ізраїльське протистояння з російсько-українською війною, тому що з боку палестинських терористів це чистий тероризм, нічим якби не підкріплений, тому що немає виправдання тероризму від слова взагалі. З іншого боку, якщо ми говоримо за методи, якими борються палестинські терористи і російські окупанти, це одне і те ж саме, тому що вони точно так само прийшли винищувати населення насамперед. В ідеології Хамасу закладена, от коли вони з'явилися, це 87-й рік, вони собі одразу заклали у своїй ідеології знищення євреїв як нації і Ізраїля як країни. І от таке враження складається, що росіяни, в них немає правди ідеології, але здається, що їхні ідеологічні міркування, от вони саме такі. В них закладено просто ніби з народження знищити Україну, знищити українців, захопити території, перетворити все в руїну. Це, якщо брати методи, точно те саме, чим зараз займається Хамас, займався, точніше, до того, як їх звідти вибили, на території Ізраїля, коли вони залітали на дельтапланах, коли вони заходили, проривали кордон і заходили з моря. Ізраїльтяни заходили, росіяни заходили точно так само з усіх боків, з усіх сторін, точно так само перетворювали наші міста в руїни і точно так само коїли звірства, аналогічні, які зараз палестинські терористи коять проти ізраїльського населення. Тому так, паралелей насправді дуже багато, якщо брати саме методи, а не війну. Пане Фахрудіне, от я опосередковано торкнувся теми помсти з боку російських спецслужб, про які знімають стрічки, які ми знаємо усі з розповідей, з книг, з мемуарів тощо. І от коли про дещо подібне, про перспективу створення силового підрозділу, який буде діставати злочинців за кордоном, зокрема росіян, які винні у злочинах проти мирних українців, про це запитали у, зокрема, генерала Буданова, він сказав, що нам окремий такий підрозділ не потрібен, адже ми і так вже успішно діємо на території навіть інших держав, будемо продовжувати вбивати ворогів нашої держави, де б вони не знаходилися. Загалом, скажімо, якщо спиратися на історію там спецслужб, знову ж таки, світових, чи можемо ми спостерігати після завершення цієї війни, що ті, кого, наприклад, Росія, якщо вона залишиться у сьогоднішньому вигляді, не буде видавати там міжнародному трибуналу тощо там судам, то вони можуть спіткати своє покарання, наприклад, на території Росії завдяки діям українських спецслужб або силам дружнім до них, скажімо так, якщо спецслужби не захочуть визнавати свою причетність? Я от, знаєте, в цьому плані підтримую, якби схиляюсь до версії Кирила Олексійовича Буданова про те, що нам, якби, свій Мосад не потрібен, тому що в нас зовсім інші реалії, зовсім інші обставини, і ми за розмірами, за методами боротьби зовсім відмінна від Ізраїля країна. Наприклад, от найвизначніша операція з покарання тих, хто причетний до знищення ізраїльського народу, це операція, яка називається «Гнів Божий» 72-го року. Вона почалася і тривала ще десятиліття. Вона почалася тому, що на Олімпіаді в Мюнхені 72-го року палестинські терористи із організації «Чорного вересня», який, до речі, теж, знову ж таки, не знищений, захопили в полон 11 ізраїльських спортсменів, а згодом і стратили їх. У відповідь Мосад розпочали операцію з пошуку, де би терористи не були, в якій би країні вони не існували, тотальну ліквідацію причетних до цього теракту. І на відміну від України, Ізраїль може собі це дозволити. Вони можуть легко підійти, заїхати, точніше, на територію решти інших там країн, не запитати у них дозволу і скоїти правосуддя на користь ізраїльського народу. Але це призводить до помилок. Це призводить до страшних наслідків, тому що у 73-му році є така справа, яка називається справа Лілехамера. Це помилкове вбивство арабського офіціанта у Норвегії. Тому що ізраїльські спецслужби випадково сприйняли його за одного із терористів, причетних до нападу на ізраїльських спортсменів у 72-му році. Перепрошую. Це, зрештою, призвело до того, що більшість групи ізраїльської затримали спецагентів і, якби, пов'язали. Засуджено їх теж було за вбивство. Це призвело до величезних репутаційних збитків в історії ізраїльських спецслужб. А тепер уявіть, що таке теоретично може статися з Україною. У нас, на відміну від ізраїльтян, є ворог, який має ядерну зброю, яка вважається другою армією світу. Зрозуміло. Ризики однозначно дуже серйозні, і ми ризикуємо, звісно, втратити ще й підтримку наших союзників. Дякуємо, пане Фахрудіне, що допомагали розбиратися у таких складних речах. Фахрудін Шарафмал, журналіст, блогер, ведучий, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, пане Фахрудіне. Ну, а вам дякую, друзі, за те, що цю годину провели з нами. З вами були Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Ефір триває. Побачимось.